Je tu ďalší diel série Ukrajinský zety. V dnešnej lekcii sa budeme venovať používaniu 7. padu. Salát. Šalát. Sestrou. Sestrou. Ryba. Ryba. Vino. Vino. S kým? S kým? Бутерброд. Сэндвич. Масло. Масло. Братом. С братом. Рыба. Рыба. Рад бежишь с камаратом. Ты любишь бегать с другом. Він любить готувати з тіткою. Он рад варить з тіткою. Він любить готувати з тіткою. Брат є з сестрою. Брат є з сестрою. Де тітка з дядьком? Де є тіта? Де тітка з дядьком? Тіта не є з стріком. Тітка не з сестрою. Ні, з стріком. Дядьком. Сестра їсть з братом. Сестра є з братом. Сестра їсть з братом. Где су отець та мама? Де? Тато з мамою. Він там з другом. Є там з приятелем. Тото є мій брат з приятелем. Це мій брат з подругою. З приятелком. Він любить готувати з батьком. Он рад варить з стріком. Не со стриком, а с отцом. Он рад варить с тетом. Він любить готувати з тіткою. Тато любить танцювати з мамою. Отец рад танцює з мамою. Кто рад с ним цестує? С ким рад цестує? З ким любиш? Приводимо пораді. Ти любиш подорожувати. З отцом. З батьком. Перфектно.